Отримати бажану річ, не маючи при цьому всієї суми на її покупку, тепер можливо. Завдяки програмі від Приватбанку оплата частинами. Для цього потрібна лише карта універсальна. Із картою універсальна клієнти можуть скористатися сервісом оплата частинами. От ми хочемо про такий сервіс зараз розказати. Оплата частинами – це є можливість отримати бажану покупку вже зараз, сплачуючи в майбутньому рівними частинами, без додаткових переплат. Товар або послугу клієнт отримає відразу, а оплату вносить щомісячно рівними частинами на свою кредитну карту. Лімітована сума на покупки – 50 тисяч гривень. Перше – вигідні умови, тобто немає додаткових комісій. Для оформлення потрібна тільки карта універсальна, тобто ніяких додаткових документів не потрібно. Миттєве оформлення, тобто до 30 секунд. Скористатися можна в магазині партнерів Приватбанку. Це може бути як мережеві клієнти, так і роздрібні точки або інтернет-магазин. Придбати омріяну цифрову чи побутову техніку можна у магазинах-партнерах Приватбанку. Розпізнати їх дуже просто – по спеціальній наліпці, яка може знаходитись на дверях магазинів. Часто люди не мають повної суми на покупку даного смартфону, ну, або дорожчого, або дешевшого, ми пропонуємо їм виплату частинами. Тому що людина може взяти безвідсоткову на там, 5 місяців, 10 місяців, розділити на частинки рівні. Наталія сьогодні щаслива власниця новесенького смартфону. Дівчина його придбала, скориставшись послугою оплата частинами. Каже, для неї це найоптимальніший варіант. Оплата частинами – це досить зручна послуга, тому що я можу не одразу віддати всі кошти, а розбити їх на частини. І мені так простіше сплачувати буде. Дізналась від своїх друзів, вони користуються цим. Рекомендую дуже, це дуже крута штука. Аби дізнатись про доступну суму для оформлення розстрочки, достатньо відправити смс на номер 160 з текстом «Част» або залишити заявку на сайті «Частприватбанк.ua». Ліміт також можна подивитись у «Приват24» у терміналі самообслуговування, в мобільному додатку «Оплата частинами».